Привіт! Це відео буде присвячено заміні передніх гальмівних дисків і колодок на лагуні третього покоління. Я боявся, що мені знадобляться якісь особливі інструменти, але по факту все вийшло набагато простіше. Знімаєш колесо, а далі починаємо розбирати супорт, точніше знімати його. Перше у нас знімається пружина. З інструментів все, що тобі знадобиться, це пряма викрутка, це молоток, це торкс на 30, а також шестигранник на 7. Також рідкий ключ, без нього ніяк, і я ще використовував ударний шурупокрут, але можна і без нього. На внутрішній частині супорта у нас є дві заглушки, під якими ховаються пальці. Знімаємо їх. Далі за допомогою шестигранника на 7 викручуємо ці пальці. Можна використовувати торкс на 45, але в своєму випадку я просто погнув його. Тому в ідеалі все ж таки брати саме 7-й шестикутник. Викрутити палець я зміг виключно за допомогою грубої фізичної сили, а саме молотка. Ось перший. Далі потрібно втиснути поршень всередину, для того, щоб зняти колодки. Враховуючи те, що я буду міняти і диски, і колодки, впиратися можна в будь-яку точку як колодок, так і диску. Просто втискаємо його максимально всередину. Далі, за допомогою ключа на 18, до речі, він не йде у стандартних наборах, викручуємо два болти, які тримають сам супорт. Рено полюбляє цей ключ, тому в мене він є. Повністю від'єднувати супорт я не буду, а тому краще зняти ось з цієї направляючої шланг гальмівної рідини. Тоді у супорта буде набагато більше свободи. Виймаємо колодки з супорта. Одна тримається виключно за допомогою своєї форми, інша фіксується за допомогою спеціальних пружин. Один палець, як я вже сказав, не вийшов, але по факту можна було взагалі їх не діставати. Ударний шурупокрут і торкс, і два гвинти, які тримають гальмівний диск, викручені. Після цього я все ще намагався викрутити другий палець, але мені це не вдалося ані за допомогою рідкого ключа, ані за допомогою жорсткої фізичної сили. Він так і залишився на місці. Старий диск вже нічого не тримає, а тому просто вибиваємо його з посадочного місця. У мене він вийшов досить легко. Трохи змазки і можна ставити новий гальмівний диск. Так, мій новий диск не виглядає так, але по факту він новий, навіть ще у фарбі. Далі просто закладаємо нові колодки у супорт. Я обрав фірму Brembo, тому що мені подобається, як вони працюють. На початку, якщо брати задні колодки, вони видавали деякі звуки, але з часом цей звук пропав і гальмує автомобіль класно. Не забудь, що пальці на супорті мають бути сухими, тобто ніякої змазки там не повинно бути. Я змазав лише два місця, це перед посадкою самого диску і гвинти, які тримають супорт. Ну а далі просто збираєш все назад. Ось це єдиний палець, який я зміг викрутити. Ще раз, ніякої змазки.
На те, щоб поміняти один диск з колодками, я витратив приблизно 1,5 години часу. Це враховуючи те, що я дивився, як це зробити, підбирав інструменти і так далі. На друге ж колесо я витратив вже менше 45 хвилин. Тобто, по факту, за 2 години, або навіть менше, якщо ти вже робив це, можна поміняти передні диски і колодки. Спеціальні інструменти не потрібні, вони потрібні для того, щоб поміняти колодки і диски на задній вісі. Диск з іншої сторони теж поміняний. Набагато менше часу на нього пішло, як я вже і казав. Залишилося тільки поставити пружину. Єдина проблема, в мене їх залишилося чомусь 2 штуки. А значить, я забув поставити на іншу сторону першу. Тож, не забудь поставити всі деталі так, як вони були на початку. Дякую за перегляд, з тебе лайк і підписка. Ну і не забувай, що колодки з дисками мають притертися. Тому дотримуйся більшої дистанції і меншої швидкості, особливо перші кілометрів 30-50. Цим ти збережеш не тільки свій автомобіль, але й свої нерви.